Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гарашчук. 30 вересня Україна подала заявку на членство в НАТО. А сьогодні стало вже відомо, що 10 країн вже готові підписати цю заяву. 9 з них вже це зробило, і першою серед них – Чеська Республіка. Треба сказати, що з Чехією Україна товаришує давно. Треба заглянути далеко в історію. Українські чоловіки завжди любили, люблять і досі чеське пиво, ну а жінки захоплюються богемським склом, з якого виробляють дуже гарний посуд, ну і, звичайно, жіночі коштовності. Але не тільки це пов'язує нас з Чехією. Чехія завжди була надійним політичним союзником для України. Станом на 2007 рік нараховувалося понад 126 тисяч українців, які проживали в Чехії, навчалися і працювали. Сьогодні їх там набагато більше, і ми знаємо, з яких причин. Як війна російсько-українська вплинула на життя чехів? Про це і не тільки. Сьогодні в нашій програмі ми будемо говорити з Станіславом Онищуком, організатором ініціативи «Перший добровольчий хірургічний шпиталь». Доброго вечора. А також Вітом Самиком, волонтером, парамедиком, телеведучим з міста Прага. Доброго вечора. Доброго вечора. Віте, напевно, перше питання буде до вас. Як російсько-українська війна вплинула на життя чехів? Could I translate you? First question will be how the Russian-Ukraine war involved the politician and public situation in Czech Republic? Well, I think all the Czech nation in the beginning of the war connected together and started like from the very beginning to help Ukraine massively. Я вважаю, що з початком війни вся чеська нація стала дуже єдиною від цих подій, і вона зараз неабияк підтримує Україну, і ми єдині в цьому. Наскільки мені відомо, не зовсім так. Тому що на початку дійсно, наскільки нам відомо, чехи дуже рьяно кинулися допомагати нашим біженцям, надали їм дах, дали їм і грошову допомогу, так? Але з часом, коли війна затягнулася, і з'явилися, напевно, певні складності для самих чехів, зрештою, дуже обурює, що багато українців намагаються оселитися саме в Празі, а Прага і так перенасичена була. Починається певне розшарування в суспільстві чеському. Хтось підтримує Україну, хтось уже дещо не зовсім. As we feel, as we know, not so. We know that at the beginning of war all the Czechian nation was, as you noted, together, but then when war conflict was longer and longer and takes a lot of months, during the summer and maybe now there is some layers on the Czech society which are scaring about spending money to support Ukrainians or they scared maybe Ukrainians will took their houses or preferences from the government, and now we feel about different layers, and the part of them is against the support in Ukraine. What can you say about it? There is few people like this, few politicians like this, but they have nothing you know, in common. It's communists, fascists. They have nothing to like, they have nothing common, like together, you know. They have only the hate. They have no power and they have very little support, you know. Так, мені відомо про такі речі, і я можу сказати, що всього кілька політиків або кілька політичних, незначних політичних течій роздмухують ці думки. Але я можу сказати, про як громадянин Чехії, я можу сказати про те, що вони мають дуже малу політичну підтримку, вони не виражають думку більшості і не мають жодного впливу на якби загальну думку чехів. Вони десь більше хочуть виділитися тим, власне, розпалюванням такої ворожнечі для того, щоб здобути собі якісь бали. Але це не є думка більшості, і вона зовсім не є репрезентативна. Чи вплинула російсько-українська війна на ціни в Чехії? Could I ask you about the influence of Russian-Ukraine war to the prices, average prices in Czech Republic? In the beginning of the war, the gas and the diesel, like the prices put up, but now it's at the same level like before the war, and we have inflation, but everyone in Europe has inflation. It's not pretty much connected with the war.
На початку війни ціни на газ і на бензин і дизель зросли помітно, і це така була гаряча тема. Але коли пройшло кілька місяців, зараз ціни повернулися на такий самий рівень, який вони були до ескалації подій в Україні. І зараз я можу сказати, що в нас приблизно такий самий рівень інфляції, як і всі роки попередні. Тобто я не можу виділити якийсь особливий вплив подій в Україні на ціни у Чеській Республіці. Є ще одне запитання щодо Чехії, потім ми вже перейдемо до питання вашої співпраці. Яким чином Будь він опинився тут і чому? Отже, ще одне запитання. Чи достатньо засобами масової інформації Чехії висвітлюють ці події, які зараз трагічно відбуваються в Україні? And one more question, is it enough information in the media, on your opinion, on your point of view, is it enough information in the media about case in Ukraine, and is it representative or not? I think yes, the mass media, the biggest media, has still informed about the war in about the Russian war in Ukraine, and it's a lot of news and lot of people on social media wrote a lot of text about it, like every day, and there's a lot of information, and it's not disinformation, it's true information. Я можу сказати про те, що є дуже багато інформації в Чеській Республіці про події в Україні. Це є і інформація з офіційних телемедіаканалів, також в соціальних мережах є дуже багато інформації людей, які просто поширюють щось або які є в Україні і пишуть про це. І я можу, так як я можу порівняти, що є правдивим, що є ні, я можу сказати, що практично вся інформація, яка є в медіапросторі Чехії, є правдивою. Станіслав, ми з тобою на початку програми згадували про те, коли ми в останній раз з тобою зустрічалися тут в студії. Так. І це виявився травень місяць, і тоді ти вже розповідав про таку тісну співпрацю з німецькими колегами і казав, що у вас починаються налагоджуватися якісь стосунки з Чеською Республікою, так? Так, тоді я отримав інформацію, ще тоді ми не були знайомі з Вітом, але я мав підтвердження від одної чеської організації, власне, від волонтера Чеського Червоного Хреста, яка побачила, вона українка, але живе в Чехії і працює в Чеському Червоному Хресті. Вона побачила інформацію в соціальній мережі про те, що є така ініціатива «Перший добровольчий хірургічний шпиталь». Вона бачила, що ми робимо, як ми робимо. І вона зателефонувала з тим, чи потрібна вам якась допомога, а саме, чи дозволите ви мені поширити ваше повідомлення в чеському колі. Тобто пропозиція була з їхньої сторони? З їхнього боку. Чи ви не заперечуєте про те, що я поширю ваше повідомлення тут в середовищі чехів, і якщо будуть бажаючі приїхати до вас волонтерами і допомагати, чи ви не будете заперечувати? Я сказав, що, звичайно, я буду за це. Ну, порадившись з нашими колегами, ми сказали, що так, ми будемо за, і ми будемо вітати і допомагати житлом чи харчуванням тим людям, які будуть готові приїхати і якби брати участь у наданні медичної допомоги людям, хто постраждав від війни. І ось ця інформація попала до Віта. Він є телеведучий на одному з телеканалів Праги. Він зв'язався зі мною, сказавши про те, що він готовий зібрати команду і приїхати сюди на певний час для того, щоб допомагати в госпіталі лікувати людей. Він є парамедик, і також він готовий був зібрати інших людей, які готові їхати і медичну допомогу допомагати надавати. Його плани здійснилися? Він зібрав команду? Так. Досить швидко. Десь пройшло, напевно, тиждень часу від першого дзвінка. Як чехи вже були тут в складі... How many people was in first team you Eight. Came here? Eight. В складі 8 людей. І вони на 3 тижні пробули тут. Частина з них працювала в нашому госпіталі, частина у Лисецькій лікарні. Що їх шокувало найбільше? Я думаю, мені краще запитатися це у Віта, і він, можливо, з перших уст це зможе розказати. I don't think we've been shocked. Ми насправді не були шоковані. Maybe we're not shocked, but the atmosphere in Ukraine, the relationships between people are very nice, and it's very nice to be here. Ми були дуже здивовані тим, які були відносини між людьми тут. Їхнє ставлення один до одного, їхня єдність нас дуже приємно дивувала. І нам хотілося бути тут. Наскільки я розумію, друзі, колеги, Віта вже від'їхали, він залишився тут наодинці.
Я зараз теж запитаюся його, але можу від себе сказати, що від моменту, як приїхала перша команда їхня, це стало як систематичною роботою. Вони повертаються до Чехії, інші люди приїжджають. Угу. Навіть вже воно вийшло за кордони Чехії, в нас були вже і волонтери з Норвегії, із Словаччини, і зараз ми чекаємо з Іспанії волонтерів, і всі вони беруть свій інформаційний початок з соцмереж Віта і з тих повідомлень, які він поширює в медіа. За літо в нас було вже більше як 20 волонтерів з різних країн. Від чому заключається ваша місія тут в Україні? Що ви тут робите? Could you say about your mission here in Ukraine? What are you doing here? We are trying to help to first volunteer surgical hospital as much as we can, and we are bringing quite a lot of humanitarian help because quite a lot of Czech companies are giving us the stuff, and we are helping as we can, how we can. Ми намагаємося допомагати першому волонтерському хірургічному шпиталю як всім, чим ми можемо. Також ми доставляємо деяку гуманітарну допомогу для фронтової лінії і для госпіталю волонтерського, mm-hmm. також для Лисецької лікарні. Ми маємо зв'язки з багатьма організаціями в Чехії, які готові допомагати Україні, і ми також є посередниками між організаціями, які надають деякі речі, ми їх привозимо сюди, і щось залишається в госпіталі, щось їде на фронтову лінію. А чи доводилося Віту бути десь на сході або на півдні України? Have you ever been on the east or the south of Ukraine? At the east four times. Декілька разів я був на сході, і я можу від себе сказати, що він був такий в гарячих точках. Навіть в один епізод, if I can tell about the rocket. Yeah, в одну ніч, коли вони ночували на сході, це було, по-моєму, Мар'їнка, в будинок, де ночував Віт з нашим водієм, прилетіла ракета. І одна в другу частину будинку, в якому вони були, це, на щастя їхнє, це був дуже довгий такий барак чи такий гуртожиток, і частина будинку була зруйнована прямо того, в якому вони ночували. Але над ними, напевно, літає якийсь добрий ангел, який їх оберігає. But you have a very good angel, which is flying around you. Yeah, or maybe Russians has a bad angel. Я так бачу, що він з великим гумором людини. You have a very good sense of humor. What can you do? Я говорю те, що я можу. Ви мені обіцяли, що ви хотіли показати нам якусь цікаву емблему, так? Організації, яку... Який Віт є членом, чи він очолює? You told us that you have some emblem or some flag about your organization, which you are representative of. Yeah, yeah. It's a special. Maybe you will tell a little bit about organization. Yeah, yeah. Our organ—it's not organization. It's like a movement or something. Я не представляю, як ну це голосно сказати, що це організація. Це більше є течія або ініціатива. We are few friends and all of us very appreciate liberty and freedom. У нас є спільнота друзів, яка дуже цінує свободу і freedom, liberty. Свобода. Свободу і ліберальність. Uh-huh. And there is one symbol which represents the liberty. It's the snake, and it's from the American war on independence from Britain. Коли була американська війна за незалежність, їхнім символом була змія. Ми також використовуємо цей символ в своєму гербі. Тобто це не пов'язано з медициною, та змія? It is linked with medicine? Or... No. Ні, це не пов'язано з медициною. Це більше є символ власне ліберальності і свободи. So we took the symbol, put it on the Ukrainian flag and have a text little under the snake, if I can show you. Ми взяли символ з цієї історичної війни, поставили його на український прапор і додали ще ну дуже тепер відоме висловлювання про російський корабель. So if I can. І тому, якщо я можу. Так, звичайно. Станіслав, допоможи.
Але це українськими літерами написано. Так, тому що ця фраза вже стала настільки відомою навіть в кирилічному написанні, що вона є міжнародною. Ну, треба зазначити, що чеський народ знає, що таке російський окупант, тому що праська весна 68-го року, вона, напевно, залишилася в пам'яті не тільки батьків, але і вже наступного одного покоління. І тому, звичайно, вони теж розуміють, яку загрозу несе це військо, яке не збирається зупинятися тільки на Україні. І якщо нам не будуть допомагати такі люди, як ви, з Заходу, то хто знає, де вони зупиняться? We know the Czechian people knows a lot about Russian militaries and Russian like invasion. We know that about Prague summer in 68. Maybe your parents knows much more better how it they were be 15. They were 15 years old. Окей. Він каже, що його батькам тоді було 15 років. Він був зовсім. Але так вони знають про це. Це, до речі, одне з питань, яке я теж задавав їм. Але в зв'язку з... In the meaning of we know the Czechian community knows how it be under occupation, we know that you have like special feelings about Russia. Military forces, yes. Yes. It's not only 1968, it's even 1945, it's 1948. We had 40 years of communism under the Soviet rule, you know. Це не було тільки 68-й рік, ми мали дуже багато років. Там до 90-го року, здається, вони until 90. Until 1989 was the Velvet Revolution. 1989. До 1989 року. Ми дуже добре знаємо, що таке вплив Росії, ми знаємо, що таке комунізм. Станіслав, запитання до тебе. Я розумію, що це дуже приємно, коли знаходяться люди зі всього світу, які мають можливість допомогти вашому госпіталю, і вони приїздять до вас. Однак і на вас покладається дуже велика відповідальність, зокрема, поселити цих людей, як ти казав, знайти для них кошти, щоб їх прохарчувати. Чи вартує їм все-таки сюди їхати? Чи це занадто складно для вас? Це була темою такої нашої дискусії до того, як ми сказали, до того, як я позвонив Віту і сказав, ми готові тебе прийняти. Коли був перший дзвінок, і Віт зателефонував, каже, ми готові от приїхати до вас, і там певний час бути 2-3 тижні чи місяць. І я тоді приїхав, ми зробили збори в нас в клініці, і ми почали обговорювати це, наскільки вам це вигідно, наскільки це вигідно, зручно, добре. Вам. І я мушу сказати, що думки нашої команди поділились на половину. Половина сказала, що ні в якому разі ні, тому що це складно, це все треба пояснювати, це треба, ну якщо так українською казати, це треба бавити, це так. Треба ходити, це відповідальності ціла купа. Це ж люди приїхали за тисячу кілометрів, і не дай Бог щось сталося, а винуваті ми. І була частина, ну я очолював ту частину, яка погоджувалася таки спробувати це. І ми сказали, ми не знаємо, як воно буде, але давайте ми спробуємо і подивимося. Якщо їхня допомога буде дійсно класною, для нас це багато можливостей. По-перше, ми тоді виходимо на інакший рівень, ми маємо... Ми маємо закордонних друзів, ми можемо ділитися з ними інформацією. І десь одним з аргументів було також, що окрім їхньої фізичної присутності тут і допомоги прямо от в догляді за пацієнтами чи в лікуванні пацієнтів, ми також поширюємо в Європу думку про справжню Україну, про те, як насправді тут відбувається. І наші пацієнти, які в основному є військовослужбовцями Національної гвардії, приїдуть люди за кордон, які матимуть можливість з ними поспілкуватися. І повернувшись туди в Чехію, вони будуть поширювати думку про справжній патріотичний дух і про справжні відносини між людьми на заході України. Не з телевізора, а з свого особистого досвіду. І десь розуміючи, що це є наш насправді обов'язок запросити їх і показати, як тут дійсно відбувається в тилу боротьба, я не зміг не спробувати цього. І от в перший день, коли вони приїхали, я зрозумів, що ми попали в десятку. Настільки стало все легше, що жодні там проблеми з accommodation, з поселенням чи з харчуванням, вони вирішилися автоматично комунікабельними здібностями, людяністю, десь їхніми відносинами навіть з Лисецькою громадою, де ми живемо.
Ну, треба визнати, що вони теж їхали на забаву, вони розуміли, куди так, вони їдуть, з якою так, місією вони їдуть. Так. І тому, звичайно, вони поступалися в певних моментах, бо розуміли, що по-інакшому бути не може. І я від себе можу сказати, що цей експеримент на 100% вдався. Не можу сказати, що він пройшов так аж ідеально гладко. Звичайно, що в цьому є якісь моменти. Навіть не всі з тих волонтерів, які приїжджали сюди, не всі були готові до таких випробувань. До випробувань. І частина з них, ну, процентів 10%. Повернулися практично там в перший день, але тим не менше. Експеримент вдався на 100%. Їхня допомога неоціненна. Те, що крім нас, вони кожного разу, коли приїжджає ВІТ, вони мають тур в такі прям в фронтову зону. Вони вже там навіть мають своїх друзів, які їм дзвонять туди в Чехію і говорять, слухай, дістань нам там то-то і то-то, або коли ти приїдеш наступного разу. І я можу сказати, що ця їхня допомога вже тепер не допомога, вона таки дружба. Не тільки дружба між нами, як госпіталем і операцією «Киселач», а дружба між Україною і Чехією, тому що вона вже давно вийшла за межі саме операція «Киселак» і перший добровольчий шпиталь. То я так розумію, що ця співпраця, яка між вами виникла, вона буде тривати до завершення війни, так точно? Ми домовилися, що так. Олена Аскед, if I understand correctly, your cooperation will be until last... Допоки Україна виграє. Ukraine winning or Putin dead? What comes first? Що стане першим? Або поміняється режим Путіна, або Україна виграє? Як вам здається, скільки ще ця війна може протягнутися? How do you think how long the war will be? I have no idea. No idea. It can finish tomorrow because somebody will kill Putin and all will end. Or it can take many years. I really absolutely don't know. Я, на жаль, не маю жодних ідей з приводу цього. Вона може закінчитись завтра, якщо хтось знищить Путіна, або вона може тривати ще багато років. На жаль, я не можу будувати жодні прогнози тут. But I believe it will be short. Але я вірю в те, що це буде швидко. До речі, стала така теж цікава інформація, що в Чехії, не знаю, яка організація зібрала 1,2 мільйона, здається, євро для того, щоб придбати танк, який вони називають «Дарик для Путіна». Я, танк Тома. Можете більш детально щось розказати про це? Could you say much more precisely about this case, because we just heard about it? Yeah, there is this organization «Дарик про Путіна». Є така організація «Подарунок для Путіна». Mm-hmm. And they collect the money. I believe they invented some Czech drones, battle drones. They are already in Ukraine. They made new drone from Czech Republic. Вони започаткували новий дрон. Вони винайшли, якби сконструювали новий дрон, військовий дрон. And now they were collecting money to buy T-72. І зараз вони досить відомі, і вони об'явили про збір коштів на придбання танку Т-72. And it's already done, and today is Monday? Monday. Monday, yeah. So today the tank is coming. Сьогодні цей танк має приїхати в Україну. The tank has a name, the name is Tomáš. Ім'я цього танку Tomáš. Отже, співпраця між нашими країнами з кожним днем стає все міцнішою і міцнішою. І як я б ще хотів два слова сказати, що ця співпраця вже давним-давно вийшла за межі тільки операції «Киселач» і добровольчого шпиталю. Або операція «Киселач» дуже розширила свої рамки, і добровольчий шпиталь розширив свої рамки. Ми от цього тижня повинна приїхати велика вантажівка, такий підйомний кран з Чеської Республіки, він буде для франківського військомату, вони далі десь його передають на фронт. І це теж друг Віта, який побачив про те, що він часто пише в соцмережах, що він їде в Україну, об'явив збір коштів на реставрацію такого підйомного крана з навантажувача вантажного. Потужна, класна машина. Вони ціле літо збирали кошти, зібрали, відремонтували ту машину, і ось вона цього тижня вже приїжджає, воєнкомат чекає на те, щоб її прийняти. Коли він планує їхати додому, і які враження він з собою повезе? For how long time you will stay here and which impression you will take with you to the Czech Republic? Now we will stay 6 weeks and impressions, I believe as usual, you know, Ukraine is perfect, I love it, I love to be here. Зараз я приїхав на 6 тижнів, через 6 тижнів я коли повернуся, я впевнений, що мої враження будуть такі самі, як звичайно. Українці найкращі, і для мене, я люблю їх, і для мене дуже добре бути тут.
Ну, ми теж любимо чехів. А після таких моментів, які от протягом війни, як кажуть, найбільше друзі пізнаються в біді, то ми зрозуміли, що ви дійсно надзвичайно сильний і потужний союзник для нашої держави. Now we understand that the war is the case when the friendship became true or false. Yeah. And now we understand that you are real friends, and we understood that we have very good partners in building up our independence. Yeah, absolutely agree. Я з цим дуже погоджуюсь. Станіслав, які плани в тебе? Я дивлюся, що от протягом війни у тебе вже стільки проєктів відбулося, стільки цікавих і знайомств, і такої хорошої роботи. Що ти надалі плануєш? Коли ми йшли сюди з Вітом на студію, а власне він приїхав сьогодні, от години три тому, він лише приїхав в Україну, ну він знав про те, що ми будемо йти на телебачення, і ми не мали коли поспілкуватися. От коли дорогою на студію, я кажу, Віт, у нас так багато зараз всього змінилося від часу, коли тебе не було, його не було десь місяць. І буквально два дні тому ми дуже довго працювали над проектом, над побудовою співпраці з одною німецькою будівельною компанією. Ця німецька компанія будує такі модульні шпиталі. Ага. І вони підтвердили, от п'ятницю чи в четвер зателефонував їхній менеджер, сказав, що вони підтвердили проект по спорудженню ще одного корпусу добровольчого шпиталю. Це буде на території Лисецької громади. Цей корпус буде мати призначення реабілітація людей, які втратили кінцівки або були поранення опорно-рухового апарату. Я думаю, можливо, навіть до Нового року цей проект має бути реалізований і цей корпус вже запущений і працювати. Станіслав, велике спасибі за те, що ти робиш разом зі своєю командою, зі своїми друзями із-за кордону. Сил, наснаги і всього найкращого. Звичайно, би хотілося б, щоб твоя енергія направлена була в дещо інше русло. Хотілося, щоб у нас був мир і щоб от ваші послуги, як медиків, так, парамедиків, щоб вона не потрібна була. В мирному часі. Так, щоб вона була в мирному часі. Я щиро дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Наш ефір на цьому завершено. Я прощаюся з нашими глядачами. Ну, а ефір обласного телебачення Галичина триває. Як завжди кажу, залишайтесь з Галичиною.